Сәлем, менің атым Динара, мен Қазақстанданмын. Мене звати Динара, я з Казахстану, Алматы. Я розмовляю українською. Я живу в місті Києві вже приблизно 4,5 роки і працюю в громадській організації «Зміна Центру прав людини». Я вирішила вивчити українську мову, тому що, по-перше, планувала свій переїзд з Казахстана в Україну. І, ну, як іноземка, яка розуміє, що державна мова в Україні – це українською, тому це був перший шлях, чому я почала вивчати. По-друге, я дуже люблю творчість Океана Ельзи і, ще мешкаючи в Казахстані, дуже полюбила цю мову. Вивчення мови, я показую свою любов, повагу до країни, до якої я зараз живу, до традиції, до культури, яку я, ну, досі вивчаю. Вважаю, що це нормальна ситуація, коли іноземець переїхав в Україну, вивчив державну мову і продовжив своє життя спілкуватися українською. Я вивчала мову приблизно десь півроку за часом, щоб це такий промежуток, щоб вільно говорити, спілкуватися, думати українською мовою. Іноді навіть автоматично там, з батьками з Казахстану листуюся або українською, вони такі, типу, що? Я така, о, треба ж з ними російською, тому ось такі складнощі зараз виникають. Дуже часто буває, там кудись приходить щось придбати, я там звертаюся за послугою українською, а мені так, може вам на русском об'ясніть? Я така, ні. Я просто знала, що я там десь неправильно читаю або, знову ж, ставлю неправильно наголос, тому я, ну, читала багато українською мовою і там або спілкувалася з друзями, старалася, вони мене виправляли. І тому я вважаю, ці люди, які говорять, що є певні складнощі або щось, ну, я таким говорю, просто ви не дуже хочете знати. Українцям, які не хочуть вивчити, де, там, заважає, ну, напевно, просто вони не поважають свою країну і все, в якій живуть. І, ну, це такий трошки радикальний приклад, але якщо вони зараз поїхали би в Крим, де ти не можеш себе висловлювати ніяким чином, ні символікою, ні мовою, нічим, то я би, я думаю, тоді, можливо, вони зрозуміли, як це складно, коли ти, ну, не маєш можливості йти по вулиці і говорити вільно, висловлювати свою думку українською мовою. Можливо, тоді вони якось по-іншому стали би ставитись до своєї мови, культури, традиції. Іноді так зачіпають, коли ті ж радіоведучі, наприклад, або які-небудь там журналісти чи дізбутати говорять там, ну, неправильно говорять деякі фрази, там, наприклад, говорять там задати питання. Мені так це трошки так чіпає вуха, так ріже вуха, і я така, о, це ж неправильно. Я дуже часто своїх редакторів, колег теж виправляю, говорю, ставити питання, а не задавати. І вони так ховаються від мене. Коли я говорю українською мовою, а перша реакція українців, особливо в російськомовних містах, ну, всі знаємо, такі як Харків, Маріуполь, було, о Боже, вона спілкується українською, як же соромно. Друга реакція – це в таких україномовних містах, що вау, ти, ну, така, з такою повагою, там і знижки дають. Ну, враховуючи, були такі випадки, коли мені через мову давали знижки. Особливо, я пам'ятаю, свій перший приїзд було там, в Івано-Франківському селі, десь там, коротше. Мені сказали, що тут знижки не дають на базарі. Я говорю, зараз. Коротше, пів базару, там просто мене проважали стоячи, подуючи, тому, ну, так, мовно кажучи. Подавала документи на візу в посольство Чехії. Співробітниця посольства, вона якби робила зі мною співбесіду і така, бачить, що там паспорт громадянки Казахстану, і така починає російською, я говорю, перепрошую, що ви там сказали? І вона така, опа! І починає зі мною співбесіду українською мовою. І така, їй так сподобалось, і вона в кінці потім говорить, що на протязі там тижня ми вам видамо візу. Я говорю, перепрошую, протягом тижня? І вона така, так, протягом тижня. І я така думаю, блін, що я говорю, зараз візу не дасть. Я ще коли жила в Алматы, то я слідкувала за новинами, за тим, що відбувається в Україні, починаючи від Євромайдану. Мене називали казахською бандерівкою. У мене деякий час навіть була обкладинка, що я казахська бандерівка, все, типу, відчепіться всі. Українською, будь ласка.